Mustafa from Turkish News Agency Anadolu. Mr. President, yesterday, President of Russia, Vladimir Putin, told that there is some positive shifts in the talks. Can you explain some us? Do you see the light end of the tunnel to have a ceasefire or end of this war? Thank you. Дякую. 100% ми знаємо, що буде перемога. І на 100% ми не знаємо, коли це буде. Наші дипломати працюють і проговорюють деякі деталі адженди, тієї, яка може бути між нами і Російською Федерацією. Я хотів би, щоб це сталося, якщо б це був би вже реально на практиці, а не на словах, розпочати процес врегулювання, процес миру, процес закінчення війни. А вже ж 100% початок повинен бути з припинення вогню, ми всі розуміємо. Це і дасть можливість, до речі, розблокування гуманітарних процесів, виведення, вивезення людей, а також доставку харчів, води, ліків, те, про що ми вже з вами говорили. Це правильний людський дипломатичний сигнал, з якого завжди починається закінчення війни в усі нормальні цивілізовані часи. Так відбувалось, навіть коли була нецивілізована та чи інша війна. І ми очікуємо цього процесу, і проговорюються процеси закінчення війни. Я радий, в принципі, вже сигналу з боку Російської Федерації. За останні 2 роки я жодного разу не чув, що може бути діалог. Я жодного разу цього не чув, а ми звертались навіть не десятки разів. Я все це фіксував. Я думаю, що я провів сотню перемовин з лідерами різних держав, яким я давав всі можливості бути перемовниками, бути посередниками, бути медіаторами, бути будь-ким, щоб відбулася просто зустріч. Ви повинні знати, що всі ці тисячі людей, які загинули через те, що Росія жодного разу не підтвердила можливість зустрічі. І це їх відповідальність, абсолютно, повністю. Тому і зараз я говорю, так, ми готові. Вони проговорюють деякі кроки цієї адженди, як воно має статися. Є були з самого початку, ви це знаєте, якісь ультиматуми з боку Російської Федерації. Ми не пішли на будь-які ультиматуми, і війна поглиблювалась. Зараз ми бачимо, що швидкої операції 3-денної або 4-денної не відбулося по окупації нашої держави, зміни керівництва нашої держави. Тощо, зміни прапора нашої держави. Цього не відбулось. Впевнений, не відбудеться. І навіть якщо привезти сюди помирати 1 мільйон російських громадян, то окупувати українців неможливо. Можна окупувати, заблокувати всі міста, засипати Україну трупами російських військових, але я вважаю, що це неправильний результат, тому що окупувати голову наших людей неможливо. Тобто можна зробити тимчасове рішення, як це було у Другу світову війну і в інші війни, коли ти йдеш Європою, захоплюєш міста, окуповуєш міста, але ти повинен знати, що це все тимчасово і не назавжди. В цьому я впевнений. Група українців і російських представників, вони обговорюють ті чи інші питання. Зараз вони почали про щось говорити, а не кидати тільки ультиматуми. Я вважаю, що це принципово інший підхід, і він повинен і має бути таким. Я вважаю, що в ньому поки що недостатньо залучення наших
західних партнерів, лідерів, тому що якщо ми говоримо про пункти щодо гарантій безпеки нашої держави, то просто довіряти Росії в Україні вже не зможуть після такої кривавої війни. І тому, окрім Російської Федерації, ці гарантії безпеки повинні запропонувати і інші лідери. Іншим лідерам у нас, як ви бачите, і по мені, і по іншим людям в нашій державі, у нас секретів немає, ми абсолютно відверті, ми абсолютно відкриті. І тому так само і з цією аджендою ми передали деяким лідерам питання, які проговорюються між російською і українською стороною. Ті, хто на контакті з російським лідером, вони це мають і вони повинні обговорювати. Я знаю, що і від них сигнали непогані з точки зору тих пропозицій, які прийшли з нашого боку. Подивимось.